Ой, думав, вже синяк якийсь. Ой, так задобує знімати щось в YouTube. А це утром проснувся. Треба забетонувати вход там під браму. Зробив браму. Зараз йду беру бетономішалку. Утром, що вийшов, порадувало дощ. Дощ. Це отлично, тому що якраз трошки хоч влаги буде для землі, а то просто ужас, як говориться, ужас. Немає взагалі ніякого дощу. Суха земля була така, що лопату не можна загнати. Ладно, зараз беру бетонну мішалку і бачу, дощик нормальний, злило так. Беру бетонну мішалку і зараз покажу, яку там зробив браму. От, заливаю. Зробив я таку браму. Склепав, короче, з того, що було. Короче, куски бляхи. Та, що був хлів накритий. Повирізав. Позастягував. Ну, сюди я, звісно, втулив євро двері. На замочку. Все як положено. Тут у нас варік. Ночує, що йому треба будку зробити. А тут такі дверки. Що, оцю. Оце заливаю собі і тут буду заливати. Першу часть я зробив. Залив, зарівняв собі рівно з уголком. Отак буде виход. Це я бочини потім позаробляю. Зараз буду заливати цей. Оцей низ. Все, закінчив я свою заливку. Залив, звісно, так на глаз, тому що. Тому що так треба. Так спланував. Тут підсиплю мучкою внизу. І ще осталось почухрати двері, пошліфувати і потім покрасити. Зараз цей мусор вивезу відсюди. І все. Я йшов і зустрів Таню. Ні, я пішов, йду далі вивозити мусор, бо прокосив там. От всякої мазюканьки твоєї. Где ж мазюканя? І так воно, да. А воно насобиралося за все время. За все время мазюканя насобиралось, да? Іду, взяв воду, а Таня йде куди-то вище вивішувати. Куди-то викинути. А я йду далі робити. Просто юрчика зверху. Нормально. Стірка, большая стірка. Тільки що дивився. Сидів, передихав трохи, бо захекався. Думаю, зайшов в TikTok, дивлюся, якийсь, не знаю, американський, короче, десь з Європи. Дівчинка така, ну, от може 28-30, на тракторі працює в полі. Показують, вона відосики такі показує, що там купа коров, ферма, на тракторі вона працює. Думаю, йо-моє, блін, як же ж прикольно, коли те хазяйство, коли та скотина, так сказати, дають, ну, якісь є дотації від держави, дають якусь прибіль. Не то, що по 3 гривні здають люди ось в селі на машину. Так тоді можна і займатися. Нічого, ми, може, теж до такого дійдемо. Точніше, наша вся страна. Бо дотації можуть у нас получати тільки ті, хто хорошо маже по верхах. Як вон дивився журналісти, якесь розслідування провели. І, коротше, мужик, ну, оці агроздорові фірми, що вони, коротше, виходить,
застрахували скількись там мільйонів, взяли за неурожайність. А тут за свою неурожайність ти хер, що візьмеш, а не мільйони. Ну, навіть не говоря про мільйони, якусь хоча б страховку. Так що таке. Ну, це все в таке, ми йдемо далі вивозити мусор. Все, от і все. Залив. Двері потім почухраю. Тепер площадка готова, можна буде заїжджати. Тут ще підсиплю вниз. Так, кругом. Щоб більш плавно було. Там цементом. А так насиплю мучки. Чи чогось такого мілкого. І буде усе. Останеться потім заганяти. Ну це вже коли холодно стане. Заганяти трактора. Туди. Цей метал перебираю. І далі їхати, мабуть, по товар треба буде. Вспоминаю, як я вчився в школі, як мене бісила математика, я тільки ждав, коли закінчиться урок, щоб побистріше свалити. А зараз, блін, що на роботі з цифрами приходиться роботати, що зараз в магазині, оце, блін, це бухгалтерія, блін, подсчети. Воно так, я, ну як, я можу з ним робити, ну, не знаю, мені дуже, дуже воно тяжело дається. От треба дуже розжувати, щоб я поняв. От в другому чому-то роздупляюсь швидко. Ну, і, блін, математика, от я не можу. І зараз приходиться, блін, считати, підсчитувати, підводити. Хоч як дивлюся, як от у людини є якесь, мені кажеться, блокіровка якась. Тобто, то, що ти не любиш, воно тобі тяжело дається. Ну коли ти з ним постійно роботаєш, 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 воно наче попускає, ти його наче починаєш розуміти. Ще ладно, поїхав я далі. Я скупив. Дождався Таню. Ось його, заглянь, де ти там. Заглянь. Ага. А ми зараз сідаємо за обзор. Такий блогер, що... да? Я... страшно. Капець, вообще. Ну тут якось это, я понимаю, що я зарядки скажу делаю. Ти мені все уже ужас, так? Ти потому що... Место, щоб пройти. Да. Будь здоровым. Моя зарядка. Сідлами, короче, за обзор, потому що ніяк не можемо дойти за свій обзор. А я... Та я за цілий день знімав, молоко, що я там брому робив, по товар їздив. Да. Да, казав, тепер... що посилку забув. Це було в планах. Ага, в планах. Треба було писати на бумажці. А вже буду писати везде. Не можу знайти наш сюжет, де він? Не знаю. Скажи, де сюжет? Що ти втикаєш? Що ти втикаєш? Подожди. Як воно було? Та подожди, тут що-то не так. Де не така наш сюжет? Ні, це куски. А, наш випуск, от. Все. Сідаємо ми за наш випуск. Ділять. Все тоді. Ждіть обзору.